Ви дивитеся «Суспільне Одеса». Підписуйтеся на «Суспільне Одеса» у соцмережах. Як фарбувати волосся та робити візаж? В одеському центрі «Я Маріуполь» допомагають жінкам-переселенкам доглядати за собою. Переселенець з Донбасу представив фотовиставку про перші дні повномасштабної війни в Одесі. Переселенка з Маріуполя Наталя у перукарському кріслі. Жінка прийшла, аби пофарбуватися. Послугу вона отримує у побутовому центрі «Я Маріуполь. Турбота». Наносимо красочку на троші корні. Пляточки беремо тоненькими, щоб красочка хорошо лягла. Перукарка Світлана Косенко проводить майстер-клас. Розповідає, як правильно доглядати за волоссям. Маска наноситься один раз в 3-4 миття. Тобто, ну, раз в 10 днів, грубо говоря. Якщо волос жирний, моється він кожен день. Якщо сухий, ну, десь раз в неділю, нормальний, ну, по мірі загрязнення. Сама Світлана також переїхала до Одеси з Маріуполя. Тепер працює тут, у центрі. Каже, кожного дня до неї приходить від 6 до 8 людей. Послуги надаються усім маріупольцям за зниженою ціною. Жінки приносять свою краску і окрашування у нас цією краскою. Окрашували трохи сітей корні, щоб зробити її зовнішній вид ще ярче, моложе. Майстер-клас у нас практично кожен день. Завжди приходять, завжди задають питання. По можливості, ну, завжди я готова на них відповісти. Після фарбування Наталія також отримує послуги з косметології. Візажистка наносить їй на обличчя тональний крем та помаду. Паралельно розповідає, як це робити правильно. Усі відвідувачі мали можливість поставити запитання. А після майстер-класу поділилися своїми враженнями. Я сама часто крашу волосся, поэтому хотелось бы, чтобы они выглядели более ухоженными. И как это сделать, мне вот подсказали девочки. Мені дуже сподобався майстер-клас. Я дуже багато цікаво узнала, як доглядати за своїм волоссям, якими шампунями користуватися, які маски наносити. Я ще обов'язково прийду сама вже окрашуватись. Послуги усім маріупольцям надаються тут щоденно, каже організаторка майстер-класу Вікторія Мегаденюк. За її словами, то також можна випрати речі, скористатися послугами лікарів та швачки. Окрім того, час від часу влаштовують і такі заходи, як сьогодні. Сьогодні проходив майстер-клас в нашому побутовому центрі «Я Маріуполь. Турбота». Цей майстер-клас – це своєрідна відповідь всім маріупольцям на постійні питання, як доглядати за волоссям, як доглядати за шкірою голови, які шампуні використовувати. Час від часу ми дійсно проводимо такі майстер-класи на базі нашого центру для того, щоб допомогти нашим маріупольцям правильно доглядати за собою. Через 2 години новий образ Наталії готовий. Жінка каже, що задоволена. Макіяж дуже удобний. Він зроблений з любов'ю, тому носити його – одне удовольствие. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса. Черепахи, лягушки та навіть змії. В одеському тераріумі мешкають тварини, яких люди приносили після підриву Каховської ГЕС. Їх виносило до одеського узбережжя течією. Серед переданих тварин були і тритони. В акватераріумі вони перебували кілька місяців. Потім їх випустили у звичну середу існування. До нас попало дуже багато дніпровських тритонів. Якісь відкачували, якісь кілька місяців перебували у нас. Потім ми їх передали в другі зоопарки, де вони на подальшому утриманні. З усіх тварин в зоопарку залишилися черепахи. Їх розсадили по різним тераріумам. Місце знайшлося кожній. Від початку повномасштабної війни в акватераріумі ігуани. Їх принесли люди, які виїжджали з країни та не захотіли брати тварин із собою. І у нас з'явилися ігуани. До цього у нас не було їх. Також нам віддавали багато різноманітних гіконів, змій, риб дуже багато, черепах. Іноді нам передають деяких тварин, а вони залишаються. Валерій Бойченко розповів і про інших мешканців. Серед його улюбленців, каже, летючі собачки. Це летучі собачки, вони мешкають на низькому сході. Мешкають вони в ніяких пещерах, великими стаями.
з грамі. У день вони там проводять цей час. Вночі виходять на полювання. Полювання в них заключається в тому, що вони знаходять садки мешканців, фруктові дерева, де вони питаються фруктами різноманітними, які знаходять. Ми кормимо їх цитрусовими, апельсинами, банани, яблука. Також сезонними фруктами, які у нас можуть бути, то виноград, кавуни, диня. Усі сочні фрукти. То їх основна їжа. Наталя Гаврилова, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. 24 лютого 2022 року пішов у військкомат і почав фільмувати навколишню обстановку. Понад 20 світлин з перших днів війни в Одесі представив переселенець з Донбасу Карен Гамбарян. Я йду, це афішна тумба. Да? Я думаю, буде ли, да? А матч должен був бути 27-го. Да? Буде, не буде, а тут уже війна. Поэтому... Ну і напряження, звісно, напряження. Напряжение у всех. Я-то это напряжение уже почувствовал в 2014 году еще у нас Донецк, Мариуполь, когда 22 года, 24 февраля вот это все началось. Люди многие, конечно, поэтому это напряжение было в воздухе, оно чувствовалось. А у меня это был день сурка. Серед світлин, зроблених у перші дні війни, відвідувачку Марго найбільше вразив цей одеський комунальник. Це було 24 лютого, і все незрозуміло, ця людина вийшла на роботу. Вона просто вийшла виконувати свої обов'язки, хоча все навколо, здавалося, руйнувалося на очах. Люди починають жити спокійно своє життя зараз, ну, здебільшого в цих містах, які подалі від фронту, і забувають про те, що було в перші дні. І це, ну, дуже важливо, як на мене, нагадувати. Виставку можна відвідати у Ветеранс Хаб на Старопортофранківській, 26.